Книгу спогадів Володимира Пізя, українського політв'язня з Прикарпаття, презентували сьогодні в Івано-Франківську. Видав книгу брат Володимира Мирослав Пізь посмертно. В процесі пошуку матеріалів про свого діда я знайшов книгу спогадів Володимира Пізя, політв'язня. І мій дід був знайомий з цим чоловіком, власне, по підпільній діяльності. От, в цій книжці я знайшов деякі відомості про свого діда, звернувся до родини, ми спілкувалися, оскільки самого вже живого немає Володимира Пізя. Володимир Пізь – один із організаторів підпільної ланки ОУН серед студентів Рогатинського педучилища в 48-50-х роках. Так звану групу Пізя було викрито і присуджено по 25 років концтаборів. Довгий час Володимир не ділився спогадами із сім'єю, каже його брат, щоб не травмувати їх, а виливав все на папір. Це була політика така. Що нас загрожувало? Нічого не загрожувало. Я не думаю, що це щось там були такі великі погрози, тим більше, що брат і навчався, що підучили, що брати. Ні. І було, як завжди, студенти вони мали якісь свої погляди на устрій державний. У книзі зібрані тільки ті спогади, котрі Володимир встиг записати. Там згадуються періоди діяльності ОУНівців, те, як їх заарештували, як це переживали. Також Володимир Пізь описав у книзі своїх друзів, побратимів та сім'ю. Першу книгу спогадів Володимира Пізя презентували у Бурштині, де досі проживає вдова автора Богуслава Пізь. Сьогодні її представили читачам в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Христина Дичаківська, Ігор Попик, ТРК «Карпати».